Це надзвичайно важливо те, що ми почули, що впродовж місяця уряд збирається таки внести, виконати нашу вимогу і внести на розгляд парламенту законопроект, який осучаснює пенсії для людей з трудовим стажем, і який встановлює на рівні прожиткового мінімуму так звані соціальні пенсії. Ми це готові підтримувати, але за однієї умови. Коли там не буде, знаєте, коли в красиву обгортку завертаються якісь не дуже красиві речі. Бо я так розумію, що нам, можливо, і пропонуватимуть підвищення страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії, інші якісь непопулярні речі, ми цього підтримувати не будемо. Але крайня необхідність перерахунку пенсії. Людина не може на 947 гривень. Сьогодні я вже згадував, вранці ми були у цьому київському пансіонаті для ветеранів праці. Заходжу, підходить до мене жіночка, показує чек, за ліки заплатила 1200 гривень. А пенсія в неї 947 гривень. 1200 гривень заплатила за ліки. І плаче, каже, поможіть. Ми їй дали гроші, там віддали ту вартість ліків, але одні й дали, а мільйонам не дали. Мільйони людей не можуть ліки купити через ці копійчані пенсії. Мільйони людей не можуть прогодувати свою сім'ю через ці мінімальні зарплати. Тому треба піднімати і пенсії, і зарплати. Це вкрай важливо. І коли мені хтось розказує, що українцям не треба піднімати пенсії, і зарплати, бо це популізм, ну це можуть тільки розказувати вороги українців. Тому що в усьому світі люди живуть і всі економіки тримаються за рахунок купівельної спроможності громадян. Коли в рядових людей гроші, люди не живуть там за рахунок корпорацій і олігархів, а економіки за рахунок внутрішнього споживання, попиту, коли роботяги працюють, заробляють нормальну зарплату, коли пенсіонери, там пенсіонери на Заході – це окремий клас. Під пенсіонерів там окремі індустрія ціла – відпочинку, лікування, страхування, протезування і так далі, так далі. У нас пенсіонерів вважають списаними людьми. Що з них узяти, як з козла молока немає чого взяти. І з невагою ставляться до пенсіонерів. А в усьому світі пенсіонери – це найбажаніші клієнти, тому що в них є заощадження, у них є нормальна пенсія, у них є нормальний соціальний клас, і вони їздять, відпочивають, лікуються, купують і живуть нормально. Ціла індустрія і ціла економіка, частина економіки працює на пенсіонерів. А в нашій країні пенсіонери – це обуза. Чому? Тому що пенсіонерів пропрацювали все життя, і немає грошей. І це неправильно. Тому треба піднімати пенсії. Але щоб було за що піднімати пенсії, треба зарплати піднімати. Коли мені кажуть про підвищення пенсійного віку, ні. Не пенсійний вік треба підвищувати, а треба піднімати зарплати для того, щоб їх легалізувати, виводити з тіні, для того, щоб на ці зарплати платилися податки, внески до пенсійного фонду, ЄСВ, ПДФО, і за рахунок цього створювати кошти для того, щоб виплачувати пенсії. Міністр Рева сказав, що сьогодні система яка? Сьогодні ми з вами працюємо і за рахунок наших коштів до пенсійного фонду виплачуються пенсії нинішнім пенсіонерам. Неправильна система. Тому що ми з вами вийдемо і виходить так, що ми з вами платили внески, але наших внесків вже немає. А наступні покоління працюючих скажуть, що я маю Голованову чи Трикові платити, а тим більше Ляшку. За що ми їм маємо платити? Ми хочемо собі платити. І я вважаю, що це правильно. Тому кожному працюючій людині треба відкрити персональний пенсійний рахунок і пенсійні внески з нашої зарплати сплачувати на наш персональний рахунок, щоб потім, коли ми з вами вийдемо на пенсію, щоб ми з вами, пані Віолетта, могли поїхати кудись відпочити, випити віскі дещо, коктейля чи що-небудь, і щоб ви 80 років бігали як стрекоза молода, а не 100 метрів наші бабусі по вулиці пройти не можуть. Тому що в них лікарню забрали, пенсію не дали, ліки люди купити не можуть, і нічого на світі немає. Треба радикально міняти економічну політику, пенсійну політику, і найголовніше ключове в зміні економічної політики – це зміна грошово-кредитної політики, дешеві кредити для бізнесу і підвищення зарплат для людей.